Дозвольте представлю, але всі вже впізнали наших ранкових гостей. Олександр Сичов, заслужений артист України, керівник народної вокальної студії міського будинку вчителя. І гарна, така от позитивна Наталя Ковальова, ведуча солістка народної вокальної студії міського будинку вчителя. Доброго ранку, непересічна подія для миколаївців, для поціновувачів музики. Це концерт, який відбудеться вже 19 травня, називається «Пісня «Моє життя». І тут я замовчую і передаю слово вам. Анонсуйте, запрошуйте і розказуйте, чим будете дивувати. Будь ласка. Ну что ж, доброе утро, дорогие земляки николаевцы. Я с удовольствием приветствую вас на Николаевском телеканале. Вот очень рада встрече с вами. Ну и такое знаковое событие, наверное, в моей жизни. Это творческий сольный концерт, который состоится в доме учителя, в моих родных стенах, в котором я постоянно нахожусь. Ну и, конечно же, нахожусь не только в Доме учителя, но и в детском саду юбилейном 93, так как я являюсь музыкальным руководителем детского сада юбилейный 93. Ну а песня, конечно, песня – это вся моя жизнь, потому что любила петь я с самого раннего детства. То есть вы зранку знали, да. Зранку, кажу, да. с дитинства знали, что в Миколаеве будет такой концерт «Пісня «Моє життя». И вот пронесли эту такую идею крізь життя, так? Да. И вот уже втілюємо її. Розкажіть, как вы готувалися, как от у вас народилась идея, потому что я знаю, хоть у меня нет такого досвіду, але концерт организовать, створить, подобрать репертуар – это очень важко. Поделиться с нами этим нюансом. Ну, на самом деле, понимаете, когда большой объем музыкального репертуара, это, конечно, немножко сложно, да. Потому что концерт не может быть большим, объемным и очень сильно резиновым, к сожалению. Много песен, конечно, которые я люблю и не вошли в этот концерт, но я надеюсь, что еще в дальнейшем это все произойдет и мы еще споем. Вот. Ну, а вообще, конечно, сподвиг меня на такой большой, скажем так, концерт, естественно, наш заслуживает артист Украины, наш любимый Александр Федорович, он мой вдохновитель, он мой учитель, и, в общем-то, идея, в первую очередь, это была его, он мне сказал: «Наталя, ты уже, наверное, дошла до той точки, когда можно что-то показать, что-то рассказать и, конечно же, спеть нашим зрителям». Вот. Поэтому с большим трепетом мы к этому отнеслись. Репертуар самый-самый разнообразный. В этот концерт входят известные произведения, хиты. Здесь будет и классика, здесь будут и песни, написанные для меня Александром Федоровичем. Будет исполнено еще пару песен тоже моего композитора Олега Касьяненко. К сожалению, он недавно ушел из нашего мира, но оставил для меня 10 очень красивых произведений, и я тоже буду об этом говорить и буду петь. Також будуть твори Євгена Довгова, да. В дуеті з Наталією Ковальовою. От я ще хотіла, дуетики будуть, сюрпризи будуть. Дуетики будуть, да. Так, тобто і завертілося, народилася ідея. Скільки часу готувалися до цього концерту? Взагалі, скільки часу взагалі на це потрібно? За підтримки управління освіти, а також профспілки, тому що у нас Наталочка є вже багато років головою профспілки Миколаївського міського будинку. Активна, не лише співає, але й активна у всіх сферах практично. Так. І твори сучасних композиторів – це показник, це рівень, тому що Наталочка працює над ними в лавах Народної вокальної студії міського будинку вчителя вже багато років. Хоча професійна діяльність пов'язана, як вже Наталочка казала, з дітьми. 25 років я працюю в дитячому садочку на одному місці. 25 так, років. Ми всіх запрошуємо на сольний концерт, на творчий вечір Наталії Ковальової, шановні миколаївці та гості міста, 19 травня о 16.00 міський будинок вчителя. Вхід вільний, і я думаю, все ж таки, що публіка буде різноманітна, тому що ви сказали, що репертуар буде так само різноманітний, але все ж таки, от ваша публіка, на яку ви чекаєте, от більш такі вподобання, от як ну, ви думаєте, багато, що це буде? У мене Господи, боже мой. Мастеров музыки. Да, да, ну, прихильник. Прихильник. Скажем, о, да. Прихильник. Да, ваші ну, дуже різноманітне. Це, ну, по-перше, це люди похилого віку, тому що багато я співала майже для них.
точно. От, тематичні, да, різні були концерти. Це буде «Мої вихованці». Без... От чого я чекала? Да, да, ваші вихованці? Буде «Мої вихованці». З ними я вийду також на сцену. Да. Тобто ще один сюрприз. От, да. От так, повільно також, ми розкриваємо сюрприз. Малюки ювілейного також привітають всім, всіх і привітають дуже гарну пісню «Подари улыбку миру», що саме головне зараз в нашій житті, звісно ж. Вот. Ну что, ну, наверное, мои, может быть, одноклассники с института, мои ребята, с которыми мы учились, я закончила я педагогический институт, тогда еще Сухомлинского, да, с учитель початкових классов и вчитель музыки. Дивись, Наталочка, ну я розумію так, що сольний концерт – це, мабуть, і майстер-клас, і я розумію, чи це запрошую усіх керівників гуртків вокальних. А це також і молодь. Чому ми будемо казати, що тих, кому за 30, чи тих, кому за 20, так, коли це є майстер-клас? Це майстер-клас, тому вокальний. Що для когось майстер-клас водночас насолодитися музикою і водночас приємно провести час. Наголошуємо, що це буде вже 19 травня о 16:00. Ну ви ж розумієте, що відпустити просто я вас так не можу. Звичайно. Інструмент музичний є, тобто все сприяє для того, щоб зараз в нашому прямому ефірі ви заспівали. Це лише може бути в прямому ефірі, наживо. Я розумію, що ранок, але я думаю, що для справжніх майстрів це не є проблема. Як то деякі кажуть, я не в голосі зранку. У нас не той випадок, давайте насолодимося таким малесеньким відрізочком музики прямо зараз. Давайте послухаємо, що будете нам співати. Пісня на віщі нашої миколаївської поетеси Таїси Ліщинської «Україна мати», котру ми будемо відкривати концерт Наталії Ковальової. Просто прем'єра. Ось зараз нас в новому дні саме цією піснею, яку ви зараз можете почути, буде відкриватися сольний концерт Наталії Ковальової. Прошу. Дякую. А музика, звичайно, заслуженого артиста Олександра Федоровича Сичова. «Україна мати». Вийду вранці в степ широкий, де співають роси, і духмяні волошки заплету коси. До краси я степової серцем пригорнуся, кришталевої роси я з квіточок нап'юся. Та й думками десь полину закарпатські гори, неосяжні батьківщини сонячні простори. Золота льди по морі в небесах велика, срібно листе до поля і струнка смерека. Міхати чорноброві хлопці і дівчата, серця струни колискові, Україна мати. Через гори степи моя пісня лине, край смереки і верби, все це Україна. Браво. Пісню Черемоша. Спів Дніпра веселий, хай щасливі будуть люди і в містах, і в селах. Промінь сонця доторкнувся вже до неба краю, тільки пісня світанкова все в душі лунає. Золота вихліб у морі в небесах лелека, срібно листе до поля і струнка смерека. Білі хати чорноброві, хлопці і дівчата, серця струни колискові, Україна мати. Через гори степи моя пісня лине, край смереки і верби, все це Україна. Боже, браво, браво, класно. Доброго ранку, Київ, доброго ранку, Миколаїв. Я щиро кажу, я вже енергетику відчула. Ну, от правда, дуже круто, дуже кльово. Приходьте, я думаю, буде що подивитися, що послухати. Дякую вам. Нагадаю, що Олександр Сичов, заслужений артист України, керівник народної вокальної студії міського будинку вчителя, та Наталія Ковальова, гарна жінка, майстриня, співачка, ведуча солістка народної вокальної студії міського будинку вчителя, були у нас в гостях. Запрошуємо вас на концерт.